показали протягом цього турніру, я думаю, їм досить. А от португальцям навпаки треба зараз їздити по івентах і лутати цей самий досвід. Там, звісно, у Мутіріса і Рома на цього досвіду ну просто дофіга, але у молодих їх все одно небагато. Ну, подивимося в цілому. Не знаю, що вони з Дастом буде. Були вчора проблеми, якщо згадати першу мапу саме Даста, були величезні проблеми, навіть я б сказав, саме з діфенсом, бо віддали 11 раундів просто опоненту. Подивимося, чи зробили тут просто роботу над помилками уже Сов, і наскільки вони зараз себе гарно покажуть, розпочинатимуть поки що з атаки, і давайте дивитися. Так, ізі. Ну, вже перший хедшотик є, ще й другий. Якось це легко було, але обсервер каже, не будемо ми дивитися ці хедшоти, будемо дивитися за SDI. Блин, господи, це просто вантапи у нас, все, що ми бачимо на екрані. Та щось якось занадто шалено розпочинається ця пістолетка, дійсно. От, три кулі і до побачення, три голови. Тут уже далі починаються просто перестрілки, Фізі ліває глибше, там команда починає тиснути, Селтер зміщується ближче до тімейта. Два хп, до речі, залишається. Ну, Фізі небезпечний момент. Ну, але в цілому зачинили просто з двох сторін. Тут не перевіряється. Ну, і, скоріше за все, Тнір просто вже поставить тут крапку. А можливо, і не Тнір. Так, все-таки Тнір ставить крапочку. Ой-ой. Да, біда. І ідея, ну, така, наче й була у португальців, але після цих двох мінусів на довжині якось вони і посипались на цьому. Навіть до бомби не дійшли. Ну, і зараз форсик будуть робити в нулю в сторії. Скаут, мактени, пістолети, такий базовий набір на форс для команди нападу. О, після кельну бачу, трошечки обзавелися з кінчиками у нас португальці, ну, можуть собі дозволити. Ну, та, є такий момент, як дійсно. Що ж, дивимося далі за продовженням. Точно погано, слухай, з Діма продамажили, намагалися там далі заспрейти. Ну, Дівер, в принципі, справляється з цією ситуацією. Село намагається смок, я так розумію, хоче підпушити зараз. Старт непоганий, під флешечку запускає далі гравця на шорт, але не працює, поки що Тнір встигає від неї відвернутися, і ще при цьому назад розвернутися, вбити свого опонента. Проходять, в принципі, до пленту, але питання, чи тут дадуть навіть бомбу встановити під флешку, та будуть просто перезаймати це все діло, розміни летять. Ну, ситуація 3 в 3, не найкраща по хп, поки що, звичайно, для Gunfive, але... Ну так, з іншого боку, хоча б бомба буде для португальців, навіть якщо вони раунд не виграють, хоча все одно пострілятися вони ще можуть в ближніх дистанціях. Вже є мінус від Мутіріса. Рома, ну цей дует там просто 62 роки на двох хлопців. Ще один хедшотик від Романа. Ну і Тнір також відвалюється. Роман на базочку. Не впевнений на рахунок 62 років, але мені ну там точно за 60 цим двом хлопцям. Ще в 2006 році, мені здається, чи 9. Тому вони почали грати. 30... Так, Мутіріс 31. 1, та, а Роману зараз чекай, скільки йому там. 32. 32. Ну, промахнувся трошки. О, нічого, там плюс-мінус туди-сюди декілька років. Це ж таке, я думаю. Все одно десь плюс-мінус передпенсійний вік, знаєш, на кіберспортивній сцені. Тому тут таке. Так, окей, дивимося далі, друзі, за продовженням. А поки що старт такий доволі непоганий. Для Сов є можливість насправді чіплятися і переводити все на рахунок 3-1. Девайси для них більш ніж комфортні. Ну і форс у відповідь, звичайно, від Gunfive також присутній. Файв-севени, дігли, скаут, МПшка навіть є, та у Тніра знову. Але знову таки, дальні дистанції може просто це все діло не спрацювати. Ну да. Оп, спрацювало у сторі. Найкращим чином. Але з іншого боку, все одно, Gunfive там і мідл протисли, там все нормально, інформація присутня. І в чотирьох вони будуть приймати цей вихід і в Єрк. Ну, тут все ж таки з ним все добре закінчилось. В цілому, думаю, що проблем до кінця цього раунду не повинно бути. О, непогано. Хаєшку прокинули, є Молік, намагаються зараз випалити там кути. Оп, побачив голову, не встиг. Полетів просто вперед, уже каже, мої фраги, та. Але слухай, тут ніше нормально такі розміни для себе познаходив. Насправді два мінуси знайшов, але тим не менш. Раунд виграли для себе. Соу. І другий на місці. Ну, да. І то добре. Дуже
круто, що вони розпочинають для себе, да, ну, саме з виграного форсу, тому що це вибір опонента, а як ми бачили, що, ну, інші мапи можуть бути далеко не найкращі у Gun5. Ну, саме в випадку з португальцями. Саме в випадку з Gun5, вибачте. А португальці навпаки себе добре себе почувають. Ну, юспики повинні зафармити на ізі. У Мутіріс. Можливо, ейсик йому дадуть, а то і хаєшка, і молік всіх достріляв. Все треба цьому старезному вовку іти і шукати останнього СДІМ на шорті. Дайте інформацію. А він сам до нього, в принципі, підіймається тут, там має ловити. Побачив, все, до побачення. Це ейс. А ейс у виконання від Мутіріса. Ну такий, екофрагів нафармив, але все одно приємно. Ну, да, ейс є ейс, там вже халтове статистика не розрізняє. Це було просто феноменально, Мутіріс зробив ейс в соло, такі моменти захоплюють дух і роблять гру незабутньою. Завдяки нашому офіційному спонсору GGBet насолоджуємось таким вражаючим раундом. Що ж, перші девайси з'являються для Gun5 вже після рахунку 1-3. Снайперська гвинтівка для Ізі, навіть два Авіка, слухай, там і Xelo також з ним буде відігравати. Оце вже буде цікаво глянути, наскільки це буде зараз приємно саме для діфенсу. Поки що розкидують смоки, Тнір намагається просто сейвити себе під дверима. Полетіла запальна також, намагаються щоднішу інший спейс під себе тут якось займати, але поки що за рахунок гранат. Чи одні, що інші не дають цю зробити. Так, буст у нас на КТ для Тніра. А це може бути насправді X-фактором якимось для португальців, для Gun5, оскільки Соу, ну, можуть просто не звернути увагу на ту позицію. Я думаю, все ж таки дасть для них далеко на сигнатурна мапа, і такі от штуки можуть, ну, просто забити на них. І, звісно, не хотілося б, щоб так відбулося. Так, ну і такий доволі повільний раунд, насправді, від Соу. Зараз намагаються просто прощупати і зібрати якомога більше інформації та по своїм опонентам. Зміщується ближче все-таки до міда, глибокий смок накинути, але от чи не попадуть вони дійсно зараз на ту саму пастку. Там поки що Селтер, я так розумію, в зоні не був, там смок саме від діфенсу лежав на верхній тежці. Ну і 30 секунд, ось цей саме ключовий момент. Ой, спиною побігли два солоденьких, гарний таймінг для себе Тніро обирає. Закидують його просто банально хаєшками. Опа, тут Селтера похоронили, Роман промотився, спалили просто на роботі згорів. Таке буває. Так, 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 що у нас далі? Ну, бепсайт, звісно, зайнятий, тут вже немає сенсу нікуди йти команді Gun5. А от вибити девайси, це, здається, ну, такий гарненький варіант, котрим вони можуть скористатися. І загалом це буде погана історія саме для Соу, тому що, ну, економіка там... А, ну, хоча, окей, там у Мутіріса, у Романа по 6 тисяч, загалом... Можна ще йти шукати, вибивати девайси. Роман вже відправляється на полювання. Ну, СДІМа тільки він може знайти на рампі теоретично. І то тільки якщо він його знайде. Ксело, ну, з Авіком поки не вправляє, не впорався, а от Юспек у нього працює на 100%. Що, в цілому вдалося засейвити тригани в наступний раунд для Gun5, і від них будуть вже якось намагатися відштовхуватись. А, цікаво, чи будуть добирати для себе бай. Ну, в принципі, та, двадцятки добрали. Нормально спробують ще один зачепитися якось. Соу, поки що впевнено для себе розпочинають цю першу половину. Вітання ще раз, друзі, всім, хто доєднується. Я бачу, там найкраще вкладення балів в історії, напевно, всього каналу відбувається, коли у нас там одна людина тільки писала, і та десь хвилин 5 назад вирішили смайл-мод включити. Чому б і ні? В цілому, так. Може, під'єднаються вже там на другій мапі, хоча, здається, ця перша мапа може бути просто бомбезна. Розносять поки що португальців взагалі без проблем. Або Ізі. Парі зі своїм тімейтом зараз прийме цей вихід. Ой-ой, а нормально, слухай, розкручується Ізі навіть на три кіли, без допомоги, звичайно, Селтера, але тим не менше, вихід поки що провальний. А Мутіріс з Романом... Просто двоє гравців, котрі зараз в даблдорсах, прекрасно це все розуміють. Так, Нір побачив першу, накинув хаєшку по другому. Тут має бути, хоча не має бути легкий мінус. Все-таки Роман знаходить цей розмін для себе, але при цьому ХП дуже багато втрачає. 19 залишається в нього, ну і там така хвилина на таймері. Тут питання в тому, що і бомба незручно випала, її контролюють, і сейвити наче не засейвиш також.
бо можуть просто підтиснути. Ну, да. Ну що, Рома, ну було б побільше ХП, насправді можна було б ще й розраховувати на щось. А так, радше треба сейвити. Хоча з іншого боку і сейвити, і особливо то і немає сенсу. Таких грошей дуже багато у Соу. Ну так, піти якусь економіку потренувати, тим паче, що знову баїлись, і там майже в нуль важливий раунд для себе Gunfire зараз насправді виграють, тому там... Як опція було б непогано, дійсно, піти ще якийсь один девайс спробувати вибити. Ну, так. Да. Ну, окей, загалом, ну, хоч якийсь раунд для себе насправді забрали, хоча здавалося, що, ну, добре все починалося для Соу. На початку раунду, ну, тільки не змогли законтрити якраз таки цю снайперську гвинтівку, котра була на платформі, така підступна гвинтівочка, котра взагалі жодного шоту і не промазала. Ну, нічого, таке буває, головне, що грошей достатньо у португальців, але навіть тактичну паузу протискають, розуміють, що, ну, зараз треба забирати серіями свої раунди, інакше може бути доволі погано. Там, я так розумію, з гранатами ж у них трохи трабли якісь виникали, бо там, по суті, від початку раунду тільки від селтера, якщо не помиляюся, смоки летіли просто, щоб тешку закривати, а далі ні під вихід, ні флешок ніяких нічого не було, просто в тупу побігли. Ну, так, да, здається, так і було. Ну, все одно, треба було якось краще цей вихід продумати португальцям, ну, але що вже зробиш? Так, на жаль, в цій ситуації вже нічого не зробиш, що закінчується тактично, друзі, сьомий раунд у нас попереду. 2-4 рахуночок, давайте дивитися, чи вдасться зараз Соу після того самого тактичного. Оп, позиція, до речі, непогана. О, сторі сюди, солоденький, встигає зреагувати, прибирає зараз одного з гравців Gunfive. Прочитали цей момент, знають про те, що можуть ось так от нахабно постійно пушити. Та й, в принципі, проти Монте Gunfive це саме робили в деяких раундах. Угу. Ну, да, і в цілому, мені здається, коли Мікс так далеко заходить, ну, все одно, я здаю, тільки приєднався до команди, якщо приєднається взагалі, то треба десь нахабніше грати, таким чином, як вони роблять, там, десь вриватися в смоки, робити якусь повну дурню місцями. І це, ну, це може працювати. Абсолютно так. Ну що, знову повільний, хвилина, тільки, ну, зараз шорт перезаймається, закинули там флешечку глибоку. Ну і тиробо вигляд зараз у нас, тут це у нас там буже Арсдок, там, під базою бі. Постійно ця нумерація з ходом ESL. Дивишся, там. Окей, але диви, тімейти наче до нього також розвертаються, що саме цікаве. Ну там і по часу вже не встигнуть просто розвернутися банально в іншу сторону, падає поки що і в джерк в міду. Ну і решта буде виходити просто під базу бію. Тут ніхто не чекає, селтер перший, другий, по третьому тисне, колі закінчується. Ну там хоча б уже розмінялися, до речі, непогано. Гравець у вікні також падає. Є опція встановлювати бомбу, намагався її ще просто смоки нашивати для того, щоб не дати залетіти. Хаєшка має непогано летіти зараз. Там майже наполовину хітпоінтів. Ну і треба дограти цей момент зараз. Так, на зайчику, як він вирубає тут матірси. Ну, історія насправді за Іксом може тут ще розкрутити свою гвинтівочку. Треба перший контакт, ловить він. А, здаєм, вже спалився, але, ну, тут не було переваги у нього, щоб пікати. Здається, ну, це була помилка в якомусь сенсі для сторі. Можливо, варто було взагалі з пістолетом догравати, але лише одна голова там тричала у СДІМа, тому, власне, її не зміг він вцілити свого опонента. Ну, але нічого страшного. Третій раунд, але гроші є. Це поки що найголовніше для португальців. Як тільки вони закінчаться, тоді можна бити тривогу. Там, в цілому непогано за рахунок того, що якраз таки бомбу вставлюють. Це дійсно зараз допомагає триматися поки що на плаву якось для них. Що, Ізіо намагається вичепити когось в скоупі, відкидується смочок. Не дають снайпера поки що ніяк в міду грати. Тіріс протискає нижню тешку та отримує запальну також під ноги. Ну і в цілому якось намагаються від початку пограти в більшості раундів та Соу саме від міда відштовхнутися, пощупати, позбирати інформацію і там вже далі якось продовження йти. Тіріс спалився, її непогано треба нашувати, є мінус по цело. Ну, все, вихід через шорт. Ну,
все одно, враховуючи, що два гравці є на довжині, це може бути ще провальчиком для Соу. Хоча мінус Селтер, мінус Ізі, оці навіть два гравці на лонзі навіть і не сказали свого слова. Тому легенький раунд для команди Соу. Так ще й вибувають Ніра, здаєм, напевно, туди ж. Треба 5-0 закривати цей раунд. Ех. У тірі трохи кермо повело, хоча у Кепа стата 9 на 4, ну це вражає. Все одно. Том. Ой. А якщо його не загонять тут в цих димах, ну це буде просто, ну, трошечки смішно. Та мають нас доганяти, в принципі, хоча, слухай, розвернулися, Роман. Ну, мають бігти, оп, сюди, солоденько його просто прошили, ще й запальну туди зверху кинули, щоб точно догорів уже на 100%. А що, молодці, Gunfight, вибили всі девайси, виграли раунд. І знову в продовження економічні проблеми для Gunfight. Там, ну я не знаю, 3700, 400, можливо, якісь діглич щось взяти або від одного девайсу. І мені здається, що далі нічого не буде купляти. Це все ж таки не той Anubis, котрий був проти команди Монте. Ну, не до того, що типу, Монте в тому матчі типу, грала слабко, а більше до того, що мапа дозволяла це робити, але от, здаєм, такий красивий хачотик поставив. Так, він в цілому щось сьогодні нормально всю тігла навалює. Багато ми від нього хайлайтів бачили. Дійсно, тут поки що знайшов непоганий кіл. Ну, але в цілому розмінялися. 4 в 4, головне не нафідити девайсів. Багато для себе зараз Ісі намагався просто підловити на шокер. Нікого не вдалося та це зробити. Ну і поступово рухаються просто під базу бі. Вона повноцінно вільна, стака і сайту був у нас. Як ми бачимо, зараз має бути бомба встановлена. В цілому без проблем тут шостий має дограти для себе. Кітів нічого такого немає, будуть просто, скоріше за все, дігл той сейвити, можливо, там решта ще й полетять якось вперед, спробують якісь девайси, можливо, вибити. Так, ну так, в цілому це та сама місія, котра повинна стояти. Це взагалі для будь-якої команди на економічних раундах вибити якомога більше девайсів. Але, ну так, да, хоча забрати, знаєш, клашик там якийсь в наступний раунд, у Немка є у СДІМ, а це було б вже крутим бонусом. Тому задача там підловити якогось загулявшого гравця. Але ж португальці самі не підставляються. Вони розуміють, ну, наскільки відповідальний, по-перше, цей даст, котрий вони стабільно програють, та й загалом, наскільки для них важлива ця кваліфікація. Так, в цілому відбігають всі просто на Титанік, та й все. Будуть сейвити всі девайси, не втратили в цьому, так, ось ці останні 4 після постплен ситуації, що саме важливе. Ну і один для себе підмутили, дійсно, Gunfight тут таке. Далі бай очікуємо від них, знову снайперська гвинтівка з'являється, добирає для себе 20-очки, арморочки, гранатки. Ну, поступово ми підходимо до завершення першої половини, 10-й раунд нас очікує попереду. Так, які просто розносні цифри в якомусь сенсі для Gunfight, в першу чергу. Щось дасть, так в цей раз сьогодні не йде. Мені здається, от коли вже другий день поспіль, ти граєш в другу одну і ту саму мапу, то, звісно, ну, важкувато підлаштуватися тобі, ну, щось, типу, якось здивувати. Все, там і Беррі, там і аналітики вже давно провели цю роботу і зрозуміли, що, ну, грають вони більш-менш міксово і завжди намагаються в парах діяти, щоб то цей трейд зберігався. Так, випалили поки що Тніра, непогано відігнали двох опорників під шорту, їм так непоганий випад на короткому, ментальна голова, добре, що розміняли. Хоча б у цій ситуації не дали лівнути гравцю, Ізі промахується зі снайперської гвинтівки, Кіріс просто вийшов, звільнив, каже, це мій шорт. Ну і все, в цілому тут лишається, напевно, що тільки бігти та сейвити ці девайси зараз для Gunfight. Він ще намагається когось підловити, та чують, що він палає просто в запальні. Хаєшка на розвіювання, пойдуть далі, слухай, файтитись все одно. Селтер 18 хп лишається, Тіріс просто ліває в сіті. Це бомба, котра встановлюється. Так, оп, ну що, захочуть піти далі? Ну, Селтер точно не захотів, а ну, Excel, в принципі, так само. Але тут Мутіріс, 13 на 4. Чесно кажучи, останній такий перформанс у нього був якраз таки в кельні. Дуже круто, що такі вікові гравці все одно можуть себе знаходити, стріляти
доволі сильно. Та, проти топ-80 світу. Я думав, ти скажеш цей момент. Я думав, ти скажеш, останній перформанс десь був приблизно десь років 25-30, якраз йому там. Але ні, в цілому. Ні, ну це не вінтаж. Напевно. Ой. Так, ну окей, 7 раундів є, це вже непоганий результат для Сов, принаймні на один більше їм вдалося тут вже забрати, та, з урахуванням вчорашнього Дасу, та і в цілому можна дотискати, там робити першу половину 9-3, вигравати пістолеткою, зачиняти мапу опонента. Ну, все до того і йде. Насправді, ті самі Gunfive, котрі були проти Монте, зіграли вони таку гру життя свого, так би мовити, та й взагалі кваліфікацію. Вже були приклади команд, котрі так гарно вистрілювали на закритих квалах, але далі результат толком та й не могли показати. Можливо, це якраз таки буде про команду Gunfive. Гараздок, так, флешку там собі розважається, сетапи перевіряє, але тут головна тусовка якраз таки буде у Романа. Чи тут СДІМ поруч, і Тнір якраз таки разом з ним, але оцей дим трошки псує життя Роману, наче виживають його з цієї позиції, але загалом можна туди і не йти. Я так розумію, що і португальці теж це чудово почули, зрозуміли, що Upland, ну, захищається десь з рампи, десь звідти. Ну, в цілому, так, зараз, скоріше за все, побачимо просто повторення раунду, можливо, якийсь такий щирий шорт, який вони до цього виконували, і там інфа, ну, має бути в цілому, та що попередніх двоє гравців саме і відігравали вже на довжині, побачив голову зараз джерк свого опонента, але не вдалося влучити, на жаль, не полетіли кулі в цій ситуації. 40 секунд, ну це класно, вони лишатимуть зараз гравця, котрий буде сидіти просто до останнього на банці, в разі чого може спину зіграти, просто час потягнути, відволікти на себе, та решта команди, ось, бачимо, вже розпочинає свій вихід просто через шорт. Так, геть. Ну, настрілювати тут дуже важко все ж таки, і гранат немає, щоб якось прийняти цю дуельку, Романа забирають. На довжині, ну і треба проходити, тому що ледве не вся команда Gunfive вже прийшла на плент. Тнір, ну, нарізати намагався, але не вдалося, а от Ксело свій мінус також знаходить. Ой-ой-ой, щось історія падає, ну хоча б бомбу встановили тут, але їм нормально розкрутився. А, три мінуси від нього в цьому раунді і занадто задовго виходили якось, і занадто легко це все діло насправді і вибили. Якщо подивитися, так, Gunfive, четвертий раунд. Вони для себе все-таки тут утримують. Попереду, ну, головне, що бомбу встановили, там таке. Кошти зараз будуть на останній раунд. Це найголовніше. В цілому, соус, що настільки один економічний грали. Оцей, ну, після програної пістолетки, то не економічно, це по суті був форс. І все. Вся перша половина для них пройшла якраз таки зі зброєю в руках, що дуже і дуже приємно. Але ми не бачили такого класичного проходу через довжину. Можливо, зараз якраз таки відправлять сторі, і під купу флешок вони займуть цю позицію. Так і відбувається. Та, в цілому, дійсно, одразу вилітають, запускають гравця, молік потушили, можна далі під прохід відігравати. Своя гранатка поки що там. Смоук лежить якраз таке. Ну, але, до речі, Gunfive також часу не втрачають, вони просто починають тиснути в інших позиціях. Як ми бачимо, вже активна гра на міду, шорт проходять. І то це може бути неприємно, якщо насправді зараз пройде Xelo, та далі якось під банку збирає інформацію, або взагалі вб'є там гравця. Ну і розуміння має бути, та, що десь плюс-мінус саме під басу і піз знаходиться. А зараз опонент, але Мутіріс без шансів вимикає з першої, далі розміни знаходять. Ну і в цілому можна пробувати проходити, смок є, все. Окей. Супер, все під контролем для португальця. А вибити цей бплент, ну я не знаю, що повинно статися, щоб португальці просто віддали цей рітейк. Хоча насправді тут Мутіріс може не влучити, це все ж таки не снайпер. Ну і от про що я казав. Слука може добити Ксело. Ні, не вдалося. Добре, що є тіммейт на підстраховці, котрий розібрався. 8-4, ну це прям чудова перша половина для португальців, враховуючи, що, мені здається, коли вони грали Dust, да, там взагалі перша половина 11-1 закінчилася для них. Тому це дуже круто. В цілому, дійсно, непоганий результат. Глянемо, що у нас буде в рамках другої половини, і як вони себе вже там зможуть показати, та безпосередньо за іншу сторону. Поки що, друзі, 2 хвилини паузи. Перед цим нагадаю вам, посилання з'явиться також і в чатку, і QR-код на екрані побачите. Донатите у нас проходить збір на реби, тож обов'язково долучайтеся. 5-10 гривень.
від вас, і ми вам будемо дуже-дуже вдячні. Ну і повернемося зовсім скоро. Ізічна перша половина для португальців, 8-4, вже краще, ніж то було вчора. Але чи буде краще в захисті? Тому що, ну, напад класично все одно на дасі грається трошечки легше, ніж це можна зробити в захисті. Можливо, якраз таки Ганфайв за рахунок більш кращого розуміння дасту зможуть повернутися. Та, не подивимося, дійсно, що в нас буде в цілому відбуватися. Ну, справді, комфортну кількість раундів для себе тут і Соу набрали. Важливо, напевно, за пістолетку зараз зачепитися, спробувати якось далі, там уже по рахунку просто дограти від кількості раундів. Ну, як воно буде, дізнаємося просто зараз. Любі друзі, пістолеточка вже розпочинається. Біля мікрофонів так само Шокер та Зебрич. Ну, давайте дивитися за цим пістолетом. І що, зупиняється цей вихід на Бепленд? Але проблема в тому, що там Раздочі один. Йому там і В'єрк буде допомагати з КТ, але все одно справи кепські зараз можуть бути на Бекленті. В'єрк навіть не чекає, здає, а тут побачити. І можливо це буде дві з двох пістолеток саме за командою нападу. Так, ми полетіли в дуал Барету, зараз нормально. Ну, починає розкручувати їх, але вдається тільки один кіл у цій ситуації зробити. Опорнику є інфа по здаємо. Ну, просто соло приймає, там ще тімейт з вікна допомагає. І дійсно, дві з двох пістолеток вони тут поки що виграють для себе. А, ну, скоріше за все, побачимо перерахуночок тут 8-6. Бомба встановлена, економіка є, мають брати для себе перші девайси зараз. Ну і відповідь, до речі, там також, слухай, форс залітає, є скаут, є ЦЗшки, файвсевени, ну, пістолетів, коротше, накупили. Глянемо, як це спрацює зараз. Ну да, не так то і просто буде за в діфенсі вигравати форс, але за рахунок саме скаутів це якраз таки може спрацювати. Оп, на лонзі можна підловити ізі. Чи не підловлять? Ні, все ж таки він виживає тут. І виманити його нема чим. Насправді, тут тільки Матіріс з файвсайводом може якось роздати. Враховуючи, що в упорі він з однієї буває, а і селтер червоний, слухай. По хелспойнтам так нормально надамажили, тобто для скаута вони будуть ваншотні. Ну, в цілому, да, причому ще й знаходять мінус, якраз таки прямо в смоки, залітає по голові, є інформація ще по одному, але Роман дуже багато ХП втрачає, при цьому не дуже приємна ситуація. Вчерк намагається ще якось крутитися, ну, але тімейт помирає, треба відходити далі, працювати вже якось більше на скаут. Ну, в цілому все-таки вибивають спейс,
під себе. Та, тут Gunfire початковий, довжина вже плюс-мінус, можна сказати, що довжину зайняли, та, хоча вони, слухай, лишають просто ізі, а з пачкою розвертаються. Скоріше за все, будуть шорт тиснути. Ну, це теж гарний варіант. Не в Єркса прийти нагодувати, а там історії, якщо що, стоїть на гусі. А ні, шорт не пішли, просто будуть йти в мідл. Прям намагаються оминути небезпечну для себе територію. І знову на роздочі одного будуть виходити. Хаєшка, звісно, гарна, але, на жаль, в нікуди. Ну і останній В'єрк. Тут вже Ізі повинен його пристрілювати. Ну, забрати треба, хоча б його. Ей! Ура. Цей кіл він ледве-ледве зробив. Так. Жах. Ну, все одно. Непогано Gunfire двійками, насправді, також тут відіграють у цій ситуації, якщо подивитися, як вони розпікують позиції. Ну, окей. Форс не спрацював зараз у відповідь, і тут. Далі продовження просто фул економічний. Там таке гранату для себе по одній прикупили зараз просто. І далі голі USP. Будуть, а от у відповідь там уже неприємно. Продовження Галільчики, МПшка. Ой, хаєшками, до речі, смачно прокинули по селтеру, прям банку. Гірк промотився, по ньому нема інфи. А це брудно, це брудно. Це можна розкрутити на декілька кілів. Ой-ой-ой. Яку неприємну ситуацію потрапили зараз. А він вже дає інфу. Gunfire. А що, ніж? Ой-ой-ой. От сюди. Сюди. Ніро Рес відбувся прямо зараз. Але, ну, хоча б один раз можна таке зробити. Це медична зона зневаги. Це елемент плюс 1500 до себе в кишеньку. Там, що, якщо що, і снайперська гвинтівка буде для сторі. Тому все нормально. Зіграв на економіку. Так, а нормально, зараз. Дійсно. Він пройшов, рахуй, два мінуси дав. Один з ножа. Більш ніж чудово, насправді, цей раунд для себе сов провели. Я думаю, і девайсів, насправді, дуже багато вибуло з урахуванням того, що... А пачку, чекай, пачку вже не ставили, правильно? Наскільки я пам'ятаю. Ні. А, ну все. Так, тобто з економіки, ну, трошечки підруйнували опоненту. Так, ну, загалом, поки складається картина для Gunfire гарною, камбек-потенціал присутній, звісно, у них. Але чи зможуть вони декамбекти? Все ж таки, все у нас більш досвідчена команда, і я думаю, вони то вже точно знають, як такі матчі треба закривати, як ніхто інший. А поки всі позиції віддають. Ну, тільки лонг зайняли, звісно, це такий більш-менш дефолт для захисту. Але через шорт у нас планується вихід. Можливо, навіть буде десант якийсь. Так. Ну, хаєшка непогана залетіла, утілка по двом є, в принципі, Мутіріс збирає. Як таку інформацію буде давати в разі чого, коли почують, що будуть летіти ось ці слони. Сторі, до речі, встигає змінити позицію для себе тут найбільш вигідніше для Авіка. Ну, і починає прийомку. Перший мінус є, другий є, запальна. Ось тільки ну, зараз там якось підгорає, в цілому тімейт також на хелпіске та стоїть. Оп, а тут вже неприємно. Тінір знаходить розмін, але ну, з Авіка відпрацював, в принципі, непогано в цій ситуації. Бомба встановлюється, ну і в ретейк ситуацію можна догравати. 4 в 3, кітів там, щоправда, немає, так би трошки пришвидшити цей момент, але і так, в принципі, справились. Взагалі, жодних проблем не було у португальців. Ну і якщо так закривати 5-0, то, звісно, дуже швидко ми побачимо 13-й на табло. І перемогу Соу на виборі опонента. Далі нюк, на котрому, я вибачаюсь, хлопці фейзів перемагали, а фейзи ну, навіть в якийсь поганий день все одно на нюці грають доволі круто. Такий момент дійсно присутній. Ну і тактично залітає у нас від Gunfire. Буду думати, що робити в подальшому раунді. Що в них не ходин? Це він навік та закупив, скинув. І 2000 ще здима лишилося. А оце вже цікаво насправді. Що вони захочуть забаїтись тут повноцінно прям. Ну, такі баї у них наче ну, працювали частково, походу. Цих квал там попередньої зустрічі.
Але це такий, ну, ледве на останній подих для них на Дасті може бути. Тому що, ну, зараз віддає ж 10-й, економічний 11-й, ну, такий, ще, добре, ще один шансик повноцінний у них буде, але не більше. Тому треба збиратися максимально, щоб хоча б нав'язати боротьбу на цьому Дасті. То загалом, да, пістолетку виграли, але більше в нападі ми поки що не побачили. Так, окей. Ой, намагався Селтер тут з цим Мавіком зіграти. Випалили його просто і в цілому знають тепер, що там ганчики присутні зараз. А, хлопці з Соу відвертаються. Оп, найс, фішечний смачок пролітає. Але в цілому, слухай, він ще й перекриває тут якраз таки двері. І шорт. А це реально? Це реально якийсь фішечний смок? Чи це він не влучив просто? Ні, стоп. Ні, там нормально, дивимося, окей. Фішки відміняються. Хоча від Gun 5 ми таких фішок і чекаємо насправді. Ні, та я просто не бачив ніколи, чесно кажучи, типу, скільки КС дивлюся, щоб хтось такий смок відкидував. Думаю, що може щось нове знайшли. Ну, щось є. Ой, ну цікаво, знаєш, дим, ну, новий в мідл кидають Gun 5, а причому в КТ вони кидають, ну, звичайний дефолтний, там зазвичай на ящик закидають, щоб не було видно дві позиції, але добре. Це вже не важливо, головне, щоб нагодували сторі. Так, ну сторі тут нагодували, дай Боже, нормально. Квадрокіл у його виконанні, Мотіріс там один трошечки вкрав, так легенько каже, досить ейсів. А, ейси сьогодні тільки мої там. І більше не побачимо. Ну, хоча б так, Мутіріс показує, що все добре, на нюці буде зачинено. Ну і радше якихось шансів там Gun 5 вони не залишить в цілому. Така складна мапа для новостворених колективів, тому я не готовий вірити в те, що на нюці ми побачимо якесь диво. Я більше за те, що якщо віддається Dust, то це 2-0 залізобетонно. Ну і поки все до цього йде. 11-й раунд без проблем з'являється у Soul. О, ще трошечки, та ще найменше залишилось. І так. Проблем ніяк немає. В цілому розбирається дійсно з опонентами, намагається ще тут хоч когось загнати, але в цілому раунд 5-0, жодного девайсу не вибило. Ідеально просто для себе тут Soul провели його. І от тепер важливий момент. Зараз буде наступати для команди Gun 5, чи зможуть вони зараз цими девайсами все-таки перевернути ситуацію на мапі та і забрати той самий восьмий, в продовження там вже дограти. Чи все-таки ми побачимо тут перемогу від команди Soul? Ну, да, по суті, або зараз, або ніколи, по суті, для Gun 5. І одразу з ініціативи починається гра, раунд від сторі, але на пальмі він нікого не побачив. А от зато в нижній тешці, о, як можна підловити одного гравця. Так, оп, а тут парний вип'ят, ну майже, окей, хоча б в цій ситуації він один мінус зміг зробити, під розмін. Ух, як мені подобається, як вони смоки йдуть, прям солоденько, але щось якось не дуже допрацьовує. Там і Авік, шорт паралельно падає, і... Опа, а Йорк полетів вперед! Ай, НТ. Міг вибивати бомбу, не встановлювати. Ну і Роман останній. Десь в себе повірив Йорк, але все одно. Тут можуть дозволити собі і такі речі, насправді. Соу, все ж таки вони ведуть в рахунку і... В цілому набагато кращі гравці. Та й топ-10 команда світу, ну, камон. В цілому можуть хоч на пальму заганяти з ножами. Але, звісно, треба виграти. Виграти цей дастик, не давати шансів. Тому що однієї мапи можуть якось Gun 5 відмітитись, а ось якоїсь іншої ні. І... Ну і Роман не вбиває. Тут нікого не важливо. Там по 8, по 9 тисяч. Там просто доларові мільйонери майже сидять у Португалії. Тому все під контролем. Треба ще раз на цього, на сторі вийти, нагодувати його, і тоді буде ок. А, ну, в цілому, так, я думаю, він точно буде не проти у такій ситуації. Що ж, восьмий є, все-таки змогли зачепитися ще за продовження якось тут для себе, так, Gun 5, оп, встиг, до речі, напевно, мені здається, ізі побачити, так, що як мінімум двоє гравців пробігло вже під базу бі. Так, ну і тут хаєшками підрозділення намагався когось підловити, знають про те, що можуть
запушити прям активну стату за дверима, але цього разу Соу цього не робили. Ну і знову акцент більше на мідл від Gun5. Можливо, знову побачимо цей класичний смок під КТ і далі прохід під базу Бі. Так, так, так. Ну, у будь-якому випадку, якщо буде швидкий сприг з шорта, ну, від сторі, там ще й роздочі роздає, і сторі влучає по кселу, він червоний. Ну, куди б не вийшли, готові до цього виходу хлопці з СО. Кев'єрк. За такими трюками його не взяти, але тут розмін є. Два червоних гравця, останній раунд у тебе може бути наступним. Ну, це 100% сейф для Gun5 чи ні, чи ні. Вони будуть намагатися це ще потащити? Та ну ні. Ну, намагається ще Ізі тут хоч якось, та, чіплятися зі цією снайперською гвинтівкою. Ще один мінус знайшов, але, ну, по ХП це буде тяжко зробити. Бомбу, звичайно, встановлять. Сторі не встигає зреагувати. Промутився, що в них, до речі, по гранатам гранат. Ось тільки не зараз. Ну, запальна, до речі, непогано. Зараз може і допомогти, можливо, деякі ситуації. В Ізі така позиція, я б сказав, не класична. Чи буде читати, але Ізі тут в цілому промахується. Ну, і отак, вже просто в три приціли вибивають. Роман і те, перший, другий, просто в соло справляється з цим вибиванням. Ну, і 12-й раунд, як результат, на місці для Соу. Всього один лишається до перемоги в рамках цього Дасту другого. Та, нагадаю, от у нас доєднався, друзі, що ми дивимося саме за вибором від колективу Gun5. І це, насправді, їх єдиний шанс на це без ТОВ-3. Ну, по суті, так. Що його... Ну, да. Якщо їх цей Даст не забирають, то, ну, все, до побачення додому, і ще одну паузу вони протискають. Це вже пауза така, знаєш, остання надія, аби побільше потриматися на кваліфікаціях, просто, мені здається. Так, окей. А що там, до речі, 3900, 3850? Ну, їм форсити до кінця тут. В принципі, опцій інших немає. Ну, да. Нам в цілому не знаю, що їм може допомогти. Опа. А я думаю, ще одну паузу протисли ці Gun5. Все ж таки треба використовувати побільше їх. Ну, чекаємо поки дійсно на продовження, друзі. А, ну, у нас раунд уже там має стартувати дійсно. Давайте дивитися, що буде в 21-му і чи зможуть зараз дотиснути все-таки португальці у цій серії та й забрати першу мапу, чи все-таки Gun5 тут чи зможуть якось зачепитися. В цілому полетіли гранатки з двох сторін, випалили банку, випалили тешку верхню, сторі мідл контролює весь цей час. Ну, в цілому позиційно, насправді, непогано тут для себе розіграють поки що Соу зі старту цей раунд. В принципі, довжина під контролем, бо теж не так ж є інформація. Сторі разом з тімейтом, в разі чого будуть приймати цей вихід. Сторі треба намагатися лівати, але сторі нормально. Перший, другий, третій, ось і сторі. Солоденький, лізуть по одному на цю снайперську гвинтівку, а там ще й шорта підтискають. І Джерк знаходить мінус, ну і тим. Останній гравець, котрий лишається від Gun5 на цій мапі. Ну, що, 1-5, 1-4? Ні. Для SDM, для Слоняри не буде такого моменту. Вітаємо команду Soul. Це доволі, ну, легка прогулянка для них була. Здається, вони зробили точно роботу над помилками, особливо після вчорашнього матчу. Далі у нас чекає мапа Nuke. Не знаю, що можна тут чекати, але там 80% фінрейту. Ну, це прям дуже багато. І причому, що, ну, там топові колективи, плюс вони вчора 13-3 Gun5 виграли на цій мапі. Є перемоги над Face, звісно. Тому рейтимо ми, звісно, мапу Денюк від португальців дуже і дуже сильно. Та, ну, в цілому цікаво буде глянути, що тут чи зробили якусь роботу над помилками, якщо це можна назвати так в цілому, та над вчорашнім нюком, тут Gun5 чи ні, чи буде така сама легка прогулянка для Soul. Ну, і дізнаємося це вже просто зараз. Розпочинається у нас пістолеточка, долберети, селтер починають, до речі, слухай, непогано тут фармити.
на радіо. І ось так от Роман тільки на зараз знаходить якийсь розмін. 2-4 в цілому. І Кселл вже підтискає, але Мутіріс знаходить також фраг. Намагається ще зачепитися за цю пістолетку. Питання в тому, чи прочитає ще одного гравця в спині. Дуал Боретів не летить. Найс! Ой! Ну, не частить, поки що Тнір з першої вимикає. І далі просто на крос вже тут дограють. Все-таки цей раунд пістолетку виграють Gunfive. Ента, Ента Пісол. Ну, насправді це якраз таки те, за що їм треба чіплятися в захисті, сноуболом просто прокатитися по португальцям. І це, звісно, той самий єдиний шанс. Ну, бомби не було поставлено, тому португальці будуть робити повний економічний раунд. Так, дійсно. Що, ну, по суті, тільки традігли з'явилися для них, а для Gunfive непогано. Давай сики. Ой, я полетів поряд. Що вони взагалі роблять? Ось таке швидке вибивання лобі. Плюс пачка, і Мутіріс останній, котрий на вулиці ще за червоним намагається тут щось робити, що полетів прямо вперед. Та і ноги ламає, ну, хоче вже забрати до останнього, але Ізі розбирається. 2-0, такі доволі швиденькі, впевнені, жодного девайсу не втратили. Ну і перший бай від Сов нас очікує. Так, ну і якраз таки з першим баєм, насправді, повинно все цілком змінитися. Що на загал Gunfive повинні, можливо, за рахунок того, що менш досвідченіші, десь губитися по цій мапі. Хоча, звісно, вони цю мапу можуть грати в міксах, але в міксах це зовсім інша річ. Так, наразі на вулицю відправляють лише одного Мутіріса, що цікаво, вирішили зіграти соу максимально від лобі. І це якраз таки приносить свої плоди, і Селтера вже вони знаходять. Де він взагалі помер? У двері? Чи в буці Кселло відпустив? Я так розумію, що так, ну, він наче летів пушити, та, там якраз під смичком видно його хрестик на мінімапі. Ну, була спроба ще раз просто повторити там з попереднього раунду, але тут вже були готові до цього, в принципі, соу. Опа, там ще й вулиця відкривається непогано на секреті, я так розумію, там промутився у нас уже Мутіріс. Ну, проходять в цілому, Ізі намагається ще сидіти просто зверху. Оп, інфа по ньому є, ну дамеджу супер, він непогано вносить, але і розмін присутній, окей, 2 в 4. Можна догравати цю ситуацію вже, проходити спокійно під базу бію, а можливо і не під базу бію, бо я щось так дивлюся, вони ні, лівають все-таки в секрет, та з пачкою, ну, будуть рухатися саме туди. То питання в тому, чи скільки тут фраїв, здаємо, вдасться зробити в цій ситуації, чи вдасться взагалі зробити. Ну, одного якогось гравця він може забрати, а ось на другу, ні, він і на другу розкрутився, цілих 2 мінуси від нього. Але пачка буде встановлена, і 2 гравці червоних. Це біда, але В'єрк може зараз просто в моліку не вижити. Так, тут я ледь вижив у цій ситуації, я щось так поперхнувся аж, ой. Нормально, нормально, живемо, доживляємося, та, цю ситуацію. А, що ж, один в один поки що, здаємо 20 хітпоінтів, Флешку накидає ще В'єрк для себе. Намагається відкритися, ну буде просто час тягнути, тут має забирати Сов все-таки перший для себе. З чим їх, в принципі, і вітаємо. Ой. Да, перший є, ну довго не заставив себе чекати насправді. Цей перший раунд для Сау. Хоч і ви програли, точніше, загубили 4 девайси. Це, звісно, може стати своїм нюансом. Але причому ще й у Gunfive далеко не найкраща економіка. Тому повинно бути більш-менш легко. Хоча у Ізі там снайперську гвинтівку я побачив. Це, звісно, може стати X-фактором. Щось знайомий нік з ДАІН. Десь я його бачив у нас в чаті. Якщо я не пам'ятаю, де він, в Parivision, та, до цього катав. Блін, мені... Амкау? Точно, але мені здається, що він ще грав з The Witchers, якщо я не помиляюсь. Да, грав він з The Witchers, потім точно, справа, то щось. Амкау. А, бо... все, точно, то спонсор, бо я пам'ятаю, футболка у них там якась така була, типу, з цим, але... Дійсно, за Амкау він до цього катав. Так, ну і що, тут поки що не вдається, як і Айвік реалізувати непогано, бо Ізі просадили
29 хітпунктів залишили. В принципі, Secret знову під себе Мутіріс забирає разом з командою. Ну, і паралельно через мейн, через лобі будуть вивалюватись, скоріше за все. Та Сторі вимикає все-таки снайпера. Не дає реалізувати цей авік. Але Excel-о тут непогано, насправді, собі по таймінгу мутиться. Можна спробувати якось там когось і підловити, але проблема в тому, що тімейти всі сипляться. Ну, і це насправді те, про що на початку говорили, що те, що Gun5 можуть місцями просто не витримати темпу, або навпаки, він буде занадто повільний, або занадто швидкий. І в цілому, як ми бачимо, і не йде зараз у Gun5. Але це лише початок, тому так далеко не варто заходити. Звісно, 2 в 4. Ну, розролити можна насправді тільки якщо... зайде в спину у нас Тенір. Тільки в такому випадку можна розраховувати на щось позитивне. Вірк якраз таки на 9 і вже дивиться. Оп, не помітив. І але його не нашивають. Він виживає. Не знаю, на що тут розраховує взагалі гравець захисту, враховуючи, що його тімейт, ну, дуже далеко. Радше, ну, сейф. Це неможливо тут вбити, але Вєркс просто не чекав, що сюди буде залазити. Ну, це просто найгірше, що можна було зробити. І, ну, він цього не чекав. Ну, там, це вже таке. Ну, окей, втратили одного, там Мутіріс на вісьмірці, хоча, слухай, вони лівають, а там підіймаються на дев'ятку. Все-таки тямно, він 47 для себе тут забрав, та і будуть просто бігти сейвити ці девайси в наступний. Все-таки китів, а, кити є, слухай, але часу банально, там уже там не дуже вистачало б. Для того, щоб догравати цей раунд, і смачка немає, щоб не кинути там сісти просто на морозі, дефюзити там. А, другий для Сов. Так. Ну і насправді, можливо, навіть буде і третій, оскільки девайси там далеко не найкращі, хоч і 2К47 забрали для себе Gun5. Отже, там ще й технічна пауза якась. Ну. Ага. Угу. Кажуть нам, що проблеми з тімспіком у команд виникли 2 хвилини. А, ну, почекаємо, поки не проблема, в принципі, там. Що, принаймні, можна, ну, не знаю, чи привітати, чи не привітати Gunfight, тут уже таке. А, на один раунд більше їм вдалося забрати за діфенс, ніж вчора в зустрічі. Ну, не. Можливо, ця технічна пауза зможе перезавантажити гравців Gun5, і вони наберуть аж 5 раундів. Я думаю, цього буде достатньо на мапі Нюк, враховуючи, що вчора було 3 раунди. Тому загалом, я думаю, португальці зараз може для них настати такий час, якщо вони зможуть якраз таки просто лутати інвайти у ці, проходити кваліфікації на всі турики там поспіль, котрі вони зможуть до кінця цього сезону, це може їх, ну, в 25-му році дуже сильно бустанути. Їм треба отримувати впевненість, і я думаю, вони її так і зможуть забрати. Ну так, я в цілому дійсно так, як і ти казав, що зараз купа от таких турнірів, це купа просто досвіду, дійсно. І награшу проти різних колективів. І чим більше буде цього награшу, і відповідно більше досвіду буде. Ну, там. Тому сподіваюся, що португальці зможуть запалювати, тому що, ну, було б цікаво побачити взагалі команду, конкуруючу команду з цієї країни. Тому що, ну, скільки. Та ніколи не було в цілому прям сильної команди, яка могла нав'язувати боротьбу. А там, в майбутньому, навіть такі невеличкі івенти все одно треба для себе лутати. Ну, в цілому, там, дійсно. А що вам, я дивлюся, там вже в чаті пишуть, не подобається фон пана Шокера, а мені особисто подобається. Наш новий фон сидить як депутат, як, я не знаю, як президент. Ну, базований фон, не треба нічого змінювати. Ну, я сьогодні шукав, насправді, я там і казав, що буду змінювати фон, але сьогодні не знайшов достойного варіанту. Ну, бачите, якраз як результат показати. Ну, і чим не, дивіться, 2 прапори, там, стільчики, звичайно, в тебе там такі, що, дай Боже, напевно, один коштує. Це X-Racer. Нормально, це версія якась, я розумію. А, в цілому, як ви можете бачити, дійсно, доволі багато пан Шокер на мейнкасті заробляє, можу собі дозволити собі ось такі от меблі в кімнаті, тому це таке.
Просто люблю антикваріат. Пауза трошечки затягується, звісно. Ну і щоб довго не чекати, не дивитися на наші обличчя, йдемо на невеличку перерву. Сподіваємося, скоро повернемось. Wake up and make up this year, jump out the crib, stack up my Cino this year, killing my ego this year, all for the people this year, only believe in the real, I do believe in no fear, and I got gang in this I never switch on the tribe, I keep it all the way real, I'm in control of my feels, you see my highlights, they study my real, yeah, I'm showing more love this year, running more plays, finna scale up my business this year, the world in my palm, I'm a star, I deliver my cadence, I'm serving up cheers to my peers, bringing the bread for the fam. Everything good on its side, everything coming together. New whip, no leash, no key in it, they heat it. California on the plates, I'm out here playing for keeping. I pull up, she leaking, she want me for the weekend. My foot on the gas with her brakes, hate me or love me, you see me. Flex, yes, I got my foot on their neck. I'm out with a squad to the death, get to the checks. Flex, yes, got nothing to lose, it's on the proof. In the trench, Cuban links on my neck, tanking, freeze, smoking on dope that diesel, freeze, running till I miss my season, lay back, geeking, smoking on dope that diesel, young nigga gone off the deep end, running till I miss my season, I keep a stack of them blessings, I'm balling, I'm play calling, it chain on me matching my smile, you know that I stay saucy, I'm sorry, wrist flooded, she drowning. We good on this side, everything coming together. New whip, no leash, no key in it, they heat it. California on the plates, I'm out here playing for keeping. I pull up, she leaking, she want me for the weekend. My foot on the gas with her brakes, hate me or love me, you see me. Flex, yes, I got my foot on their neck. I'm out with a squad to the death, get to the checks. Flex, yes, got nothing to lose, it's on the proof. In the trench, Cuban links on my neck, tanking, freeze, smoking on dope that diesel, freeze, running till I miss my season, lay back, geeking, smoking on dope that diesel, young nigga gone off the deep end, running till I miss my season. Once we understand that it is through our five senses that these imprints are being made on our subconscious minds, we can then consciously begin to utilize our five senses to imprint something different.
Pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early, feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Walk with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Boom. Boom. Baby, I'm not one of them, you should try on it. Miss me with all that, I'm on to the next. Yeah. Whip this up, I send you back to your ex. But good luck with that, this is big as it gets. Shoot a whole clip. Firepower in this coalition. We just turned the field into a demolition. It was desolate, but I had premonition. I was training for war every exhibition, every extra mission. Every enemy listening, get off my dick. I got bad intentions, make it right every wrong. And I'm back with a vengeance, I show you the ropes. Beast in my town, I can show you the coast. Up in the shots if they wanted to smoke. If you know, then you know. Suited up, my whole team do the same. Don't you forget who created the game. Ready for war, I was born with grenades. The trenches were soldiers are made. Okay. Let's see how you do under pressure. Yeah. Let's see how you do under pressure. Give them a name to remember. Okay, okay. Hey, let's see how you do under pressure. Yeah. Let's see how you do under pressure. A moment can live on forever. Okay, okay. Let's see how you do under pressure. Yeah. Let's see how you do under pressure. Give them a name to remember. Okay, okay. Ну що, повертаємося нарешті до вас, любі друзі. Сподіваємося, що технічні проблеми у нас два колективи всі вирішили. І дивимося за продовженням. П'ятий раунд вже, до речі, ентрі знаходить для себе команда Soul. Тенір помирає. І це, до речі, той самий, якщо я не помиляюся, і мені пам'ять не зраджує, та 47-й, котрий був у нього на руках. Да. Це той самий, не відіграв, можливо, Селтер якраз таки зможе когось знайти. А де він знаходиться? Ага, він біля КТ-спауну. Ну, в теорії, якщо хтось буде повертатися у соло, Мотіріс тут просто, не знаю, у нас мисливець за екофрагами, якраз таки його заспокоїв. Ксело, ну, проблем загалом і немає для португальців. Лише одного вони загубили, хоча Селтер, звісно, тут може ще пошукати і порозважатися. Ой, а почув. О, двох врят, Селтер! Ще й третього може забирати. Ну, щось так небезпечно, зараз і раунд можна заруїнити. Треба просто лівати та пачку ставити і догравати цей раунд. Ну, чекає, просто не перестріляв. Все-таки Селтер у цій ситуації Романа. Ой, на, ну, не знаю, валідольний такий момент трошечки. Да, не хотілося б, звісно, залити такий раунд. Але добре, що все закінчилося позитивом для португальців, хоч і було на тоненького, чесно кажучи.
це не виглядало прям дуже впевнено, а от по цифрам виглядає дуже і дуже впевнено. Чесно кажучи, здається, шансів тут не буде багато для Gun5, ну вони і зрозуміли, все ж таки команда 80-та в рейтингу. Ну так, багато чого дійсно. І від цього також залежить. А там з МПшечки, я так розумію, та Роману трошечки обличчя її підрозвалили. Не дуже приємно, половина ХП. Ну і в цілому проходять просто під стінку смоків зараз вулицю. Вся надія поки що на прийомку буде саме на Ксело. В цій ситуації він спершу розкручується з МПшечки та далі. Єв'єрк, перепрошую, та на розмірі. Ну нормально, в цілому розібралися. Далі треба тільки дограти цей момент, вибити ще одного опорника. Здаємо, до речі, якщо я не помиляюсь, інфа мала бути. Там мали чути, як він падав униз зараз. Ну, да, скоріш за все. Але ну, фону ніякого зайвого немає, звісно, у португальців. Тімспік працює, але тут неважливо. Просто летять хедшоти наліво, направо. Ну, що, Тнір та Селтер. Ну, сейвити чи намагатися? Хоча, з іншого боку, якщо хтось підставиться завчасно, тоді можна взяти. Але, як ми бачимо, тут цим і не пахне насправді. Від команди СО. Тому і рухатись нема. Нікуди, авік забрали, авік віддали. Роздоче ставить крапку, став крапку. Ні, не поставив крапку. Але все одно, оце справжній екшен. Бомба закладена і команди не відступають. Кожен момент може бути вирішальним. А ми тримаємо свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. І Сторі поставив нарешті крапочку. Ну, у цьому раунді 4-2. Домінація, ну, поки слабенька, але все одно видно, наскільки впевнено тут просто катають португальці зараз. Ну, так, дійсно відчувають себе поки що як риба у воді тут. Саме головне, що не дали все-таки той авік підсейвити. Ну і пістолети у виконанні від Gun5. Там все вони дігли, мінімальна кількість гранат. 250 для Ізі. Ну і можливо зараз швидкий раунд, до речі, побачимо. Та полетіли просто через винти всі вниз, троє гравців вже лівнули. Інфа при цьому, звичайно, має бути, ну, але така смог буде мутитися. Роман перестріляв першого, побачив другого, ще й поліз просто до гори. 4 хп, треба, напевно, втікати ближче до тімейтів, та правильно робить, щоб не віддати той самий девайс. Ну, тут вже видалку, до речі, підтисли, перевіри, нормально. А Роздоч тут на досвіді вже відіграє в цій ситуації, ну і поступово просто розсипаються у нас ганфайви. Романа все-таки, до речі, знайшли, вбили важливого гравця, який міг завадити, по суті, при відході. Ну і їм тут ще й насправді розвішує далі зі свого дігла. Ну, да. П'ятий. Ну, треба ще, не знаю, раунди 3 набрати в команді Gun5. Тоді можна на щось розраховувати. Якщо і цього не буде, ну, на превеликий жаль, вони тут і не зможуть похизуватися якимось негарним результатом. Оскільки в нападі це буде взагалі зовсім інша гра, тому розраховувати там на позитив, напевно, і не варто. Так, ну, давай дивитися, що в нас тут придумають цього разу. Gunfire, до речі, вирішують просто йти випушувати лобі, але там Роман розбирається, слухай, тут просто м'ясо якесь відбувається, нормально, Вірк знаходить розміни, Ізі останній з авіком, скоуп. Не почули, та? Не почули скоуп, розвернулися, ну, на спину. Питання тут таймінгу, чи встигне він просто промутитися, чи не встигне. Як ми бачимо, проходить поки що через гвинти, він це чує. Ну, один в два тут пограти з АВП буде складно у цій ситуації. Бомба встановлена. Да. Тут шансів немає. Як і в будь-якому іншому раунді, насправді, для Gun5. Не знаю, що тут йому, що тут їм вигадати, насправді. А можливо, навіть і не варто нічого їм тут вигадувати. Все і так зрозуміло. Та, в принципі, та, видно, що складно трошечки все-таки боротися з цими португальцями для Gun5.
Ну, і в цілому нічого нового ми поки що дійсно тут з учорашнього дня абсолютно не бачимо. Стінка зі смоків просто знову на вулицю паралельно з лобі прокидують на скрип. Хаєшку під розвіювання, ну, але байтять поки що просто на гранати свого опонента. Команда Софії доволі вдало це вдається їм зробити насправді, як ми бачимо. Вже майже всі, до речі, повикористовували, та там з тих, що закупили, трошечки менше половини залишилось на руках зараз у Gen5. На другий таймінг відкинути. Так, Молік, ну прямо в обличчя неприємно взагалі таке отримувати. Ой, то це лише питання таймінгу. Хоча з іншого боку, там вже приходить до нього і снайперська гвинтівка, і теоретично селтер приходить, вони втрьох будуть приймати цю рампу, а це небезпечно прямо зараз для португальців, тому що ну, у них немає плану повертатися, я так розумію, хоч і є розкид, хоч я так розумію, вони хочуть розхитати якось. І ця ініціатива не спрацювала взагалі на радіо, тільки її тут відстрілює одного, але й другого не вийшло. Знову безшансовий раунд. Тобто, у моменті епізодично це виглядає прикольно, круто те, що вони там застакали, разом можуть прийняти, але далі сипляться. Там не можуть нічого абсолютно зробити зараз цією атакою. Ну, плівають просто під базу біг, глибше будуть намагатися сейвити вже, напевно, ці девайси. Наступний бомбу встановлюють. А зараз знову таки соута і наближають перемогу, власне, і в цьому раунді. Сьомий має бути за ними. На секреті поки що Тнір стоїть, контролить вихід з мейну. Ексел щось туди-сюди бігає, наче йдуть імейти, підходив, наче й назад розвернувся, але в цілому результат уже цього раунду нам з вами відомий. Тут нічим і не пахне. Ой-ой, а можливо якраз таки пахне тим, що заберуть ще Тніра в спину, але там щось дуже довго сторі налаштовувався взагалі, і його Тнір забирає. Ну, але це ні на що не впливає, так чи інакше. Скільки? Сьомий раунд вже на базі. Ну, навіть якщо буде 7-5, все одно не вірю в це повернення навіть колективу Gen5. Тут радше, знаєш, ми із раунду в раунд будемо просто приходити до того, що ну, їх просто б'ють ногами, забивають. Ой-ой-ой, ну десь так. Та, ну, приблизно дійсно тут, якщо дивитися по тому, що відбувається, то я думаю, плюс-мінус правильні побудовані дійсно на цю мапу. Мутірі вже ізі знаходять ентрі, хоча ж розміни там нормально під вулицю. Хаєшку прокинули на розвіювання, знайшли все-таки Мутіріса. Зрівняли наче як ситуацію. О, до речі, слухай, падає ще один гравець, не дуже приємно, але розміни просто насипляться з одної з іншої сторони, намагаються як одні, так і інші просто забрати перевагу, хоч якусь стартову та у раунді, але не вдається цього зробити поки що. Ну, наче як ні одним і іншим, але все одно виходять переможцями, зазвичай по класиці у таких от перестрілках. Ех, біда. СДМ, селтер. Вдвох. Ну що? А мені здається, навіть тут і не намагатися там сейвити зброю, думати про економіку їм взагалі не варто. Тому що ну, кожен кіл для них може бути вирішальним в підсумку. Але, як ми бачимо, залишається у нас слоняра. Один проти трьох. Можливо. Ні. Та нічого неможливо. Навіть можливості просто не залишають тут сов ніякої абсолютно. Ну і далі в продовження просто починають поступово наближати перемогу в рамках першої половини. 11-й раунд попереду, економіки більш ніж достатньо тут закінчення до цієї закінчення до першої половини. Забрали для себе, що вони тут докупили, дві двадцятки, МПшка на руках плюс два дігли, лишають економіку вже на останній раунд, плюс-мінус для себе там Gen5. Вони будуть намагатися відстовхуватися поки що якось від цього раунду. Слухай, непогано, вирішили просто соу зараз вивелитись вейсайд, наче і знайшов там якісь два мінуси, але моментальні розміни знову таки від Романа, і знову ситуація 3 в 3, знову пачка, хвилина 30, просто в тебе вже бомба встановлюється. Да. Ну, і що тут додати, що тут насправді прокоментувати?
тому що Gun 5, ну, носять, гамселять по всій мапі. А можливо і не гамселять, а це вже один в два проти Мутіріса. Це небезпечний капітан, котрий стріляє, може насправді зараз і розрулити раунд, але сидить на бомбі до кінця Селтер, можливо навіть забув Мутіріс, куди ставили пачку, це третій раунд, просто на рівному місці. Ну, подарували трошечки, так. Можна і так сказати, дійсно, у цій ситуації. Що ж, останній раунд першої половини очікує нас попереду. Снайперська гвинтівка знову для Ізі, підсейлені девайсики 47-й один для Селтера, добрали 20-ток для себе. В цілому точно така сама ситуація і у команди Soul. Зараз просто 4-47, Havik. І будемо дивитися на їх реалізацію. Так, чи доведеться взагалі тягнути цей четвертий раунд Gun 5? Чи буде все в одну хвіртку? Наче Xelo йде в агресію, і це не є помилка, враховуючи, що у нього є SDM поруч. Оп, а це плюс інформація, але Вєрк контролює цей смачок. Не пройде SDM, треба відходити якомога далі, і вже ентрі по тніру. От мені цікаво, скільки ентрі кілів зробили Gun 5 взагалі за першу половину? Мені здається, нуль. Та ні, робили чого. Ну, рази два, напевно, точно робили. Там одних із попередніх до цього, там, ну, це мало, так, дійсно. Якщо так відштовхуватися в цілому від кількості раундів в першій половині, то там, це дуже мало. А що, абсолютно нічого нового, знову зайшли, знову встановили бомбу, і знову просто ситуація з більшості залишається, ну, але останній раунд, тут вже, звичайно, що буде йти до кінця вибивати це все діло, фізі останній завіком, під мейн підходить, а по ньому вже є. Так, бачення. 9-3, 9-3 як результат першої половини. Ну, в цілому сказати, що неочікувано тоді, в принципі. Ну, але подарували, насправді, от той третій раунд могли і не віддавати тут команда Soul. Шансів не було, звісно, але у вас є чудові шанси і чудова нагода задонатити на активний збір мейнкасту. Збираємо на реби, QR-код з'явиться під час перерви у вас на екрані, можете сканувати. Так само посилання буде в чатику, або переходьте по банеру під трансляцію. Зараз 2 хвилини перерва і вриваємося, можливо, з останньою другою половиною.
що ж, залітаємо в другу половину, і насправді вона, можливо, буде остання, враховуючи 9-3, там повне знищення відбувається, і я не бачу якихось там шансів, варіантів. Навіть якщо забирають пістолетку, у нас зараз ганфайв, все одно це повинно закінчитися перемогою португальців, і вони полетять в Атланту. Так, скоріше за все, дійсно, поки що наче так і виглядає, шансів, ну, якщо дивитися об'єктивно, занадто мало зараз у цій ситуації. І, як і казав мій колега, треба робити, я не знаю, щось нереальне, щоб вигравати мапу нюку португальців дійсно в цій ситуації. Ну, глянемо, що тут приготували в цілому. Зміна сторін відбулася. Подивайся, що там хаєшки прокинули, скрип розбили, летять поки що через радіо. Непогана флешка, до речі, від сторі. Ярик також відкривається на хелпу. Вже втратили одного гравця, зараз ганфайв, смачок на зонінг. До речі, наче був і непоганий, але прочитав класно Роман. Таймінг зловив спину, далі дуал берете, все, здаєм. Останній лишається проти чотирьох, зробити тут абсолютно шансів ніяких немає. Пістолетка за командою Соф, і як результат, 10-й раунд також. Ізі, ізі. Для Соу. Що, треба писати якусь пісню, напевно, знаєш, там є Ізі Форенсе, тепер Ізі для Соу. Ой, можливо, а можливо не тільки. Ну так, ну, нормально, в мене поки що така сама ситуація, як і в тебе, тому тут таке. А, подивимося в цілому, що там у нас, я так розумію, це не з нашої сторони, там проблемки виникли, хіся в цілому, напевно, ESL. Ну, що тут казати, тут це треба бачити просто. Там 10 раундів є, пістолетку виграли, зараз 11-й для себе в теорії, так, що сов заберуть за рахунок баю. І пачку ж не встановили, що саме головне, тобто там економіка зараз не буде у команди Gunfive. Можна поступово, я вже не знаю, святкувати перемогу поки що їхню. Скоріше за все, так. Тому що, ну... Окей, там зараз буде повноекономічний, там вже 11-3 ми вигадали. І, по суті, справа лише одного ганраунду. І все. Чи можуть похизуватися ганфайв в свою чергу? Та, насправді, нічим. Важко уявити, що у них там є якісь козирі не в рукавах, щоб дивувати португальців. Там, насправді, вже Тнір помирає. Тобто там матч продовжується. Ага, тобто у нас... О, до речі, слухай, точно, можна ж відкрити зараз дивитися через... А ти хитрюга, от так, от без мене сидить там, спостерігає, що відбувається, або що... А я пам'ятаю, на якомусь EPL-і раундів 5-6 показували просто... вебку, я не пам'ятаю, хто там грав, ну хай буде Еліч, ну от просто Еліч показували, і по обличчю треба було розуміти, що відбувається. Нормально. Таке було. Ну так, ну що там, 11-3, ну коротше, в цілому наближає дійсно свою перемогу. Набрали для себе, що в них там Фамас 20-ка, МПшка, і ще один Фамас в цілому на руках, Роман один тільки помер, там 1700 на руках, тому таке, давай для себе добере, звичайно, на наступний. Ну так, де ви ще таке коментування побачите, слухайте? Просто, я не знаю, з текстового, та... Озвучка. Просто радіотрансляція. Так, радіотрансляція. Радіо мейнкаст. Так, ну, по ідеї, там повинен бути баю, хлопці. Все ж таки, вони там з глоками були. Тому, коротше, це справа реально просто одного девайсного раунду. І на цьому, радше за все, вся історія ганфайв закінчиться. Тому навіть заочно можна було би привітати португальців, те, що вони пройдуть далі. То взагалі цікаво, хто там в Атланті ще буде. Подивитись, які можливо, конкуренти. Там є колективи, так, якщо не помиляюся, що вже хто у нас буде... А, ну так. Ну так, да. Хто у нас там? BIG, BB, FlyQuest, M80, Одіки, Wildcard'и. А, ну, до речі, там уже відомі із закритих квали з Океанії, із Америки, там Вайлкарди, а там хто це у нас, Рустери, та, ну, відповідно, це остання кваліфікація, яку ми, в принципі, чекаємо. І Північна, і Південна Америка там відомі вже. Да. Виходить, що проблем там у них не повинно бути. Поки що невідомо, коли повернеться картинка. Зараз йдемо на невеличку перерву, я сподіваюся, і будемо додивлятися, я думаю, два останні раунди цього протистояння.
see how you do under pressure. Yeah, I've been wanting this forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Work with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Boom. Boom. Baby, I'm not one of them, you should try on it. Miss me with all that, I'm on it and next. Yeah. Whip this up, I send you back to your ex. But good luck with that, this is big as it gets. Hey, let's see how you do under pressure. Yeah. Let's see how you do under pressure. Give him a name to remember. Okay, okay. Hey, let's see how you do under pressure. Yeah. Let's see how you do under pressure. A moment can live on forever. Yeah. Okay, okay. Oh shoot, they don't let me shoot a whole clip. Firepower in this coalition. We just turned the field into a demolition. It was desolate, but I had premonition. I was training for war every exhibition, every extra mission, every enemy listening. Get off my dick, I got bad intentions. Make it right every wrong, and I'm back with a vengeance. I show you the ropes. Beast in my town, I can show you the coast. Up in the shots if they wanted the smoke. If you know, then you know. Suited up, my whole team do the same. Don't you forget who created the game. Ready for war, I was born with grenades. The trenches were soldiers are made. Let's see how you do under pressure. Yeah. Let's see how you do under pressure. Give them a name to remember. Okay, okay. Hey, let's see how you do under pressure. Yeah. Let's see how you do under pressure. A moment can live on forever.
що, народ, нарешті ми все-таки знову повертаємося до цієї мапи Нюк. Здається, що вона просто в вічність вже йде, не дивлячись, наче, що тут і рахунок такий 11-3, але тим не менш, могли вже доволі давно закінчити. А що, зі старту? Поки що по девайсам непогано, вірвалися одні інші, але от Роман каже, що вже йому самому набридло тут грати цей Нюк. Каже, давайте швиденько, два мінуси знаходить. Опа, тут Нір виривається на дев'ятку і зрівнює ситуацію. Ой-ой-ой. Ну, можливо, тут ще побадається хлопці у нас з Gun 5. Якщо раунд тут для себе забрали, можливо. Хоча ще невідомо, чи забрали, тому що 3 в 3 це абсолютно просто можна рітейкнути. Тим паче, що є Молік у Ев'єрка, котрий, ну, або з вентиляції, або в плен, кудись можна його відкинути. Чому б і ні? Тому в цілому шансів тут усього багато. Тим паче вони знають, де він. Ну, так, починають і нашивати, і запальнує, так розумію. А, ось тільки на зараз, так, випалюється нормально. Там Мотіріч з дев'ятки відпрацьовує. Ну і останній ізів в пленті його мають перестрілювати без проблем. Так, це 12-й раунд буде, як і ти. Присутнє, тому в цілому встигнуть задефюзити бомбу. Ну і один раунд команду СОВ відділяє, власне, від Атланти. Ну і грошей. Що там? Ну, три девайси є. Що там? Ну, окей, калаші без гранат, це, звісно, дуже прикольно і цікаво. Але шансиків, звісно, у них немає. Це було просто феноменально. Gun 5 просто віддали цей матчпоінт. Такі моменти захоплюють дух і роблять гру незабутньою завдяки нашому офіційному спонсору GGBet. Насолоджуємося такими вражаючими раундами. Та раунд у нас сьогодні дійсно вражаючий на цьому протистоянні, особливо на мапі Нюк. Ну, намагається ще хоч якось тут очіплятися. У нас Gun 5, та через стінку смоків просто зайшли зараз в плент. І Xalon, до речі, наче й промотився, побачив голову, починає настрілювати. Є перший мінус, є інфа по дев'ятці. Питання в тому, що там під моментом намагатися вибивати. Ну, до речі, вдається це зробити. Перший-другий мінус від Ев'єрки. Є інфа по останньому селтеру. Він ще робить, звичайно, свій фраг, але 2 в 1 в цій ситуації. Ну і позиційно тут набагато краще все, звичайно, для команди СОВ. 13-3 мапа Нюк у нас завершується. Ну і, власне, як і ця Best of 3 серія, цей фінал. Вітаємо португальців. Все-таки вони відправляються, ну, цілком, як я думаю, заслужено. Та у... прошу, у Атланту там. Живемо. Да, да.